Служба безпеки України затримала на хабарі начальника сектору одного із районних управлінь Нацполіції у Черкаській області. Оперативники спецслужби встановили, що майор поліції вимагав від мешканця регіону майже $1000 США неправомірної вигоди за незаконний вилов риби. Встановивши щомісячну таксу, він гарантував не перешкоджати нелегальному рибальству та уникнення за це адміністративного покарання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. У межах розпочатого кримінального провадження перевіряють можливі факти отримання зловмисником хабарів і причетність до корупційної схеми інших співробітників управління Нацполіції. Триває досудове слідство. Операція проводилась спільно зі слідчими територіального управління ДБР у місті Київ та Черкаським управлінням ДВБ Нацполіції під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури.